Друзі, всім привіт! Я думаю, що всі вже чули про цю новину, що гуманітарні візи будуть видавати до 14 липня включно. Після цього їх видавати не будуть. Це не для всіх приємна новина, проте, в принципі, я багато разів пояснював, не завжди і не всі хотіли мене слухати, але якщо вам щось пропонують в Австралії, якщо ви чули, що щось пропонують, це треба брати негайно. Не треба чекати ніколи. Тому що це було з найбільш очікуваних запитань. Мене питали, я отримав туристичну візу, а можна я приїду пізніше? Ну, зрозуміло, якщо це чоловіки, які не можуть виїхати з України, я можу це зрозуміти. Але іноді це казали заявники, які знаходились в Європі і в інших місцях. Чи можна я приїду пізніше і до якого часу будуть видавати цю гуманітарну візу? Моя відповідь була завжди. Ми не знаємо, скільки її будуть видавати, її просто треба отримувати терміново. Це реально важливо отримати цю візу терміново. Це найважливіша річ. Тому що зараз що сталося? Вони просто дали 10 днів, і все, потім вони її видавати не будуть. Сьогодні 4, 14, вони мають її видати. Абсолютно жорстоко, по-різному відреагували сьогодні апліканти на це. Але це реальність. А що можна ще зробити? Можна ще використати день-два для того, щоб податися. У іншому податися на туристичне і попробувати сюди приїхати до 14 числа, податися на гуманітарну. У всіх інших планах ми повертаємось до фактично попереднього життя. Наша робота зараз і моя, в тому числі, ми пройшли цей гуманітарний етап, буде розділена на два стріми. Перший стрім – це ті люди, які вже приїхали в Австралію, вони будуть передподаватися на кваліфіковані візи, уже знаходячись в Австралії. Це тим, чим я буду продовжувати опікуватися. Ті, хто знайшов кваліфіковану роботу, і як вони у подальшому будуть адаптуватися. І для того, щоб залишитись тут потенційно назавжди. А другий стрім – це ті люди, які не встигли отримати гуманітарні візи, знаходяться за кордоном в Україні або в інших країнах, але знають англійську, мають професію і так далі. Будемо робити з них офшорних skilled migrants, які можуть податися з офшору. Це не швидко, це місяці. Можливо, рік, можливо, більше року. Це чудове знання англійської. Це набагато важчі умови, ніж пропонувалися на гуманітарних візах. Але це те, як працювала в Австралії імміграція завжди. Я не думаю, що ще будуть якісь спецпропозиції від австралійського уряду для українців, тому маємо те, що маємо, рухаємось в тих рамках, які нам встановлено. Гарного дня всім. Щасливо.